А наскільки нас взагалі зараз захищені наші об'єкти критичної інфраструктури, особливо на заході України, при фронтових містах, там, зокрема, Миколаїв і в Одеській області теж? І чому були потрапляння, зокрема, там, в Тернополі, досить серйозні такі в Рівненській області? Дякую. Ну, дивіться, відповісти на питання, наскільки захищені, ну, досить складно, тому що не зрозуміло, що брати за 100%. З урахуванням того рівня загроз, які є, то досягти 100% захисту, ну, напевно, неможливо. Ну, можливо, напевно, але якщо це заховати все під землю, закрити товстим шаром бетону і приховати це все від супутникових засобів розвідки, поставити РЕБи, поставити ППО, ну, напевно, так можна сказати, що це буде 100% захист, але мені важко уявити той обсяг ресурсів, який необхідний, і коштів, і часу на те, щоб досягти такого рівня захисту. Тому, напевно, жодна країна не може вважати свою систему захищеною. Україна, на жаль, не виняток. Знову ж таки, на мій погляд, то українська енергосистема на сьогоднішній день найбільш захищена у світі. Як і з точки зору інженерних конструкцій, які створені були, в принципі, безпрецедентні у світі, так і з точки зору систем ППО, так і з точки зору інших видів захисту. Щодо того, наскільки, ну, тобто важко це сказати у відсотках, та й, напевно, я б, якщо знав би, так я б, напевно, не сказав, тому що, в принципі, ця інформація досить чутлива. А тим більше, якби в розрізі регіонів, то точно я вам цього не скажу. От. Але, знову ж таки, повторюсь, що порівняно з іншими енергосистемами, українська енергосистема найбільш захищена. Готовність до протидії таким загрозам, вона може забезпечуватися кількома способами. Це активний захист, тобто ППО та засоби радіоелектронної боротьби, пасивний захист, це інженерний. І також створення відповідних резервів обладнання – це теж спосіб захисту, коли готовність операційних команд і наявність обладнання, наявність швидких алгоритмів реагування дозволяє швидко поновлювати енергосистему, окремі елементи. Скажу вам просто для прикладу, що якщо у Європі терміни заміни трансформатора становлять 2 місяці, то у нас це 16 днів. Тобто, судіть самі, наскільки готові чи не готові ми швидко реагувати на загрози.